Повернись до свого брата, сестри, скажи, ти гарно зробив, що прийшов сьогодні. Ти в правильному місці і в правильний час. Дорогенькі, ми живемо в чудовий час. Благословенний час історії. Чому? Тому що кожного дня ми можемо вірити і надіятись на кого? На нашого Бога. І тому нехай Божа ласка, Боже благословення завжди буде в нашому житті, щоб ми розуміли, що ми завжди ходимо під Богом. І Бог керує нашим життям. Бог дивиться на нас, Бог споглядає, Бог благословляє, Бог відповідає на наші молитви. І так важливо, щоб ми завжди мали з ним стосунки. І коли ми приходимо до такого чудового дійства, як причастя святе, так важливо, щоб в нашому серці завжди було розуміння того, що Бог зробив для нас. І знаєте, щоб не було такого якогось егоїстичного в нашому житті, що Бог – це постать у Всесвіті, яка тільки про те й думає, щоб задовольняти наше життя. Буває, ми ведемо себе так, так? Господі, оце мені зроби, оце мені зроби, оце мені зроби, оце, і ще оце, і оте ще. І дуже важливо, щоб ми розуміли, що у Бога для кожного з нас є свій план, своя дорога. І так важливо, щоб ми ходили в Його волі, не в своїй, не в своїх забаганках, а в волі Божій. То дуже важливо. І Бог дійсно хоче благословляти нас в тому. Тому те, про що я хочу говорити сьогодні, що єдиний вихід, такий особливий час життя, це вірити, довіряти Богу. Що би не відбувалося навколо, як би не було важко, дуже важливо, щоб ми трималися за Бога, бо то є єдиний шлях, який вірний, який дійсно себе виправдовує. І хотів би вспомнити в історії про мідного змія, бо саме в той час, ті ситуації ізраїльтяни не мали вибору, як тільки що робити? Вірити Богові, вірити Моїсею і дивитися на мідного змія. Бо коли скорпіони, гадюки, всякі гади там кусали ізраїльтян, вони робили все спочатку, вони висмоктували, вони перев'язували, що б вони не робили, вони помирали. І єдиний вихід в їхній ситуації – це був подивитися на медного змія. Це єдиний шлях був отримати спасіння від смерті. І знаєте, коли ми підходимо до причастя, це мені знову і знову напоминає мідного змія. Я пізніше скажу, чому саме. Євангеліє від Іоанна, 3 розділ, 13-16 вірші. Євангеліє від Іоанна, 3 розділ, з 13 по 16 вірші. Ніхто не піднімався на небо, тільки той, хто з неба зійшов, син людський. І як Моїсей підніс мідного змія на стовп у пустині, так мусить бути піднесений син людський, щоб кожен, віруючи в нього, мав життя вічне. Бо так Бог полюбив світ, що віддав сина свого, єдинонародженого, щоб кожен, віруючи в нього, не згинув, а мав
життя вічне. Знаєте, читаючи цей уривок, в першу чергу, ми помічаємо дивовижні слова про те, як Бог полюбив світ. І для чого Він віддав свого однородженого Сина? Але чому тут однороджений Син порівнюється зі змієм? Адже саме Змій у свій час він спокусив Єву, а пізніше в Біблії саме диявол, названий цим вужем стародавнім. І аби відповісти на це запитання, давайте для початку ще раз звернемось до Едемської історії. Дійсно, Змій спокусив Єву, яка з'їла заборонений плід, а потім дала своєму чоловіку. І фактично Змій приніс людині гріх, а через гріх і смерть прийшла в життя людини. Звичайно, Адам міг відмовитись від такого дивовижного подарунка, але він не зробив цього. І саме тому, що він цього не зробив, ми з вами є від народження ким? Грішниками. Тому образ змія нерозривно пов'язаний зі спокусою, гріхом та смертю. А тепер давайте розглянемо ще одну історію. Ту, на яку посилається Ісус, порівнюючи себе зі змієм. Числа 21 розділ, 4 по 9 вірші. Числа 21 розділ, 4 по 9 вірші. Числа, 21 розділ, 4-9 вірші. «І підупала душа того народу в тій дорозі, і промовляв той народ проти Бога та проти Мойсея. Нащо ви вивели нас із Єгипту, щоби ми повмирали в пустелі? Бо ж нема тут хліба і нема води, а душі наші обридла ця непридатна їжа. І послав Господь на той народ зміїв, сарафів, і вони кусали народ, і померло багато народу з Ізраїля. І прийшов народ до Мойсея та й сказав, «Згрішили ми, бо б говорили проти Господа та проти тебе. Молися до Господа, і нехай Він забере від нас цих зміїв». І молився Мойсей за народ, і казав Господь до Мойсея, «Зроби собі сарафа і вистав його на жердині, і станеться кожен кусаний, як погляне на нього, то буде жити». І зробив Мойсей мідного змія, і виставив його на жердині, і сталося, як змій покусав того, то той дивився на мідного змія і жив. Скажіть, будь ласка, Біблія говорить, що Бог наслав тих зміїв, скорпіонів, щоб вони жалили і губили народ. Скажіть, коли Мойсей звернувся до Бога, чи міг Бог забрати тих гадів геть? Так? А чому треба було робити мідного змія, піднімати його високо, щоб більше 3 мільйонів людей могли побачити того мідного змія? Підносячи на жердині мідного змія, Мойсей проілюстрував, що Бог підносить, забирає від них наслідки тих діл диявола, наслідки їхнього гріха. Змії оточують їх з усіх боків, жалять. Люди можуть намагатися, як то кажуть, відсмоктувати, накладати пов'язки, шептати замовлення, але ці марні намагання ніяк не допомагали, і смерть приходила неминуче.
Єдиний вихід – це повірити Богові й Мойсею. І фактом цієї віри був саме погляд на мідного змія. Якщо людина в серці казала, ну, я вже дивлюся, дивлюся на мідного змія, бачу кусок міді і таке інше. Скажіть, відбулось би зцілення? Ні. Чому? Треба було усвідомити, погодитись, що тільки той змій, котрий стоїть там, тільки на нього поглянувши, я можу залишитись живим. Це свідомо віра в те, що Бог сказав і Мойсей повторив, то дійсно має силу у моєму житті. Ви розумієте, про що ми говоримо сьогодні? Це було дуже важливо, щоб люди, котрі були покусані тими зміями, вони зробили свідомий вибір у своєму житті. Я хочу жити, і тому я буду довіряти Богові. Я не буду висмоктувати, я не буду накладувати пов'язки, я не буду заговарювати, я не буду звертатися до інших богів, бо то нічого не має сили. Єдине, що має силу в моєму житті, це підняти свій взор на мідного змія, побачити його і отримати спасіння від Бога. Саме погляд на змія і рішення у серці людини давало визволення від смерті. Навряд чи ізраїльтяни того часу розуміли всю глибину тієї духовної ілюстрації, але читаючи Євангелія, ми бачимо, що вона означала, що Бог позбавив гріх сили в житті людини і поклав його смертельні наслідки на когось іншого. І тільки дивлячись і віруючи в того, хто несе ці наслідки, людина може залишитись живою. Ніякі спроби боротися з гріхом самостійно не можуть нести спасіння. Сьогодні люди кажуть, я не йду до церкви, бо в мене ще куча гріхів. Чи я не каюся, бо мені ще треба розібратися з гріхами. Неможливо цього зробити без того, хто взяв на себе ті гріхи. На кого вони покладені вже. Тому, коли віруюча людина приходить, коли невіруюча людина приходить до Бога, вона звершує каяття, і вона починає вірити, що від того часу, коли вона покаялась перед Богом, Божа слава, Божий захист, те покладення гріха, яке було на Ісусі, воно приносив визволення від гріха у моє життя. Ми знаємо, що Ісус Христос прожив безгрішне життя, але взяв на себе наслідки наших гріхів, позбав нас від вічної смерті і гієни вогнений. Він був піднесений на хрест, так як і змій, щоб ми, дивлячись на нього, віруючи в нього, мали життя вічне. І ми знаємо, що після Христа Ісус був піднесений значно вище. Біблія говорить, що він сидить одесною Небесного Батька. Тому дуже важливо, щоб в нашому житті ми продовжували вірити в те, що Бог, на якого покладені наші гріхи, є єдиною можливістю звільнитися від гріха.
Нам сьогодні важливо дивитися лише на Його ганьбу, на хрест заради нас. Але ми також повинні дивитися на ту заслужену славу, яку Він має зараз у Небесного Отця. Це також повинно надихати нас. Це також повинно дійсно бути для нас великим благословенням. Ще одна деталь, на котрій я хотів би зупинитися. Історія, яка мала продовження в Старому Заповіті, у часи Другої книги царів, ми знаходимо, що через багато століть хтось говорить, що це 300 років, хтось говорить, що це 500 років. Вже ближче до часу виселення 10 колін Ізраїлю царем асирійським, цар Єзекія приймає рішення покінчити з цим мідним змієм. Ви знаєте, що змій – це не просто якась поліняка, на якій зверху висів цей змій. Цей змій серед пустелі повинен був бачити кожний, хто знаходився там в серйозному радіусі. Тому що більше 3 мільйонів людей, ви розумієте, що вони не можуть бути на сотки землі. І це була така здоровенна статуя, у якій був такий високий стовп, на якому вона знаходилася. І оцю глибу, я не знаю, скільки там тонн воно вісило, євреї носили з собою від 300 до 500 років. 5 століть. Скажи, чому вони носили це? Бо вони вклонялися йому. Пізніше це стало для них уже таким богом Нехуштану. І сини Ізраїлеві кадили і кликали до цього Нехуштана, звертаючись у своїх негараздах. Друга книга царів з 18-го розділу, 4-й міршом, говорить так. «Розбив мідного змія, якого зробив був Мойсей, бо аж до цих днів Ізраїлєві сини все кадили йому і кликали його Нехуштан. Той мідний змій, якого сам Бог дав ознаку для викуплення Христа, став самостійним об'єктом поклоніння, тим самим перетворюючись на ідола. І подібно може відбуватися сьогодні в нашому житті, коли ми починаємо виявляти надлишку пошані предметам, за допомогою яких Ісус був піднятий на кресті. Хтось поклоняється тому місту, де Ісус був розп'ятий. Хтось шукає плащаницю, щоб торкнутися її, там ще щось, бо то Ісус був обгорнутий тою ганчіркою. Чи я не знаю, як воно називається. Хтось поклоняється Христу, просто дереву, чи хрестику золотому, чи мідному, чи ще. Хто що, хто на що гаразд. І люди поклоняються цим речам замість того,
щоб поклонятися живому, реальному і діючому Богові. Тому ми можемо, як ті ізраїльтяни, тягати з собою всі ті речі. Ми коли з Тонею були на океані, ми там буквально у нас 3 дні вийшлося бути на самому океані, ми зранку приходили, після обіду уходили звідти. І кожного дня ми бачили одну і ту ж картину. Ми лежимо там, загораємо, чи стоїмо, чи лежимо, хто як. А по самому березі постійно йде людина з Христом. В одну сторону, потім вертається в другу сторону, потім знову. І це кожного дня ми бачили цього чоловіка, який носився з тим Христом, тягав його по березі океану. Я розумію, що це було як привід, да? Забалакати з кимсь, попроповідувати Слово Боже. Ми бачили, як його зупиняли, з ним балакали. І... Звісно, він розповідав про Ісуса, розповідав про того, хто висів на цьому кресті, що він зробив заради того. Але це не просто тягатися з тою деревиною, чи я не знаю, що я так і не підійшов, щоб подивитися, що то за штука, чи важка вона, чи ні. Але, знаєте, для мене це було як зрівняння того, що в своєму житті ми можемо також носитися з тим Христом. Якого ніхто не бачить, незважаючи увагу на того, хто висів на ньому. Знаєте, легше навіть балакати з деревиною, з Христом, ніж з Богом, який спас тебе. Декому важко. Декому важко помолитися, ніж перехреститись. Люди проходять десь біля храмів, дивиться, зупиняється, хресний раз, хресний два, хресний три, поклонився, пішов далі. А підійти і запитати людину: добре, ти сьогодні молилась? Ти сьогодні зверталася до живого Бога, який воскрес. Ти сьогодні розповідала йому щось. Ти сьогодні вдякувала його за щось. Які стосунки в тебе з Христом? І я впевнений, що людина скаже: та ні, я ж хрестився. І люди інколи покладають на це більше надії, ніж на те, щоб спілкуватися з живим Богом. Так, диявол міняє наш фокус з того, хто дійсно допомагає, на те, що якби може допомогти. І так в нашому християнському житті таких підмін дуже багато. І ми вважаємо, що якщо ми на оце будемо дивитися, ми обов'язково щось отримаємо. Якщо оцим ми будемо займатися, обов'язково в нашому житті буде все добре. Якщо цьому я посвячу весь свій час, в моєму житті все буде просто на ура. І люди роками впираються, але нічого не відбувається. Бо стосунки з живим Богом не може замінити нічого. Ніякий крест, ніяка плащаниця, ніякі інші речі, ніщо не може замінити нам живого спілкування з Небесним Батьком. І тому так важливо, щоб в нашому житті ми ніколи не давали
місця тому, хто приходить в наше життя, щоб вкрасти, вбити і загубити. Щоб ми завжди розуміли, що живе спілкування з Богом дратує його, але надважливе для нашого життя. Так що, коли ми приходимо до причастя, так важливо, щоб ми розуміли, що да, це прообраз, хліб, вино, прообраз тіла ломимо за нас і крові пролити заради нас. Це те, що відноситься до нашого Спасителя. Це те, що Він зробив заради того, щоб ми мали вічне життя в нашому житті. Це те, що дає нам можливість опиратися на Бога, на живого, реального і діючого Бога. Тому що ми не віримо в те, що Він загинув і не воскрес. Ми віримо в те, що Він помер, воскрес із померлих, забрав ключі смерті ада, воскрес із мертвих і дав нам своє спасіння через смерть свою і воскресіння. Тож Христос не лише помер, а й воскрес. А ті предмети, які подібні до ідолів, мертві самі по собі. І ми не будемо забувати слова ангелів в той перший пасхальний ранок. Луки 24 розділ, 5-6 стих, вірші. Чому ви шукаєте живого між мертвими? Його немає тут, він воскреслий. Не шукайте ні в чому Бога, шукайте Бога там, де Він дійсно є. Живий, реальний і діючий. А це Слово Боже, через яке ми пізнаємо Бога більше і більше. Це спілкування з Ним в молитві є набагато ефективнішим, ніж перехреститися, зробити ще якісь дії. Саме спілкування з Богом, воно надає нам дійсно дуже-дуже багато відповіді. І тому нехай в твоєму і моєму житті буде завжди розуміння того, що воскреслий Ісус потурбувався про все в нашому житті. І коли ми діємо відносно Божого Святого Письма, коли ми опираємось на Святе Письмо, то наше життя, воно забезпечене. Бо в Біблії є відповіді на всі наші питання. Економічні, ну, різні питання нашого життя, все, в всьому є відповідь. І коли ти дотримуєшся Святого Письма, коли ти стоїш на Божому Слові, Бог благословляє твоє життя. І Бог дає відповіді в твоєму житті. Тому кожного разу, коли ти приходиш до святого причастя, Біблія каже, щоб ми розмірковували, щоб ми вспоминали подвиг Ісуса, Його життя, Його слова, Його звернення до народу, щоб ми вспоминали, що це не так просто, як іноді нам. Знаєте, іноді люди кажуть, ну він же Бог, йому все легко. Він же Бог, Бог дав йому там обезболюючи, чи ще щось. Знаєте, люди по-різному сприймають, кажуть, ну він же ж любячий Бог, як це він не дав обезболюючи своєму сину.
він би зовсім не допустив би, аби знав, що воно йому дійсно буде боляче там і таке інше. Бог Отець віддає свого сина, знаючи, що йому буде больно. Що це не просто буде боль, а це буде нетерпляча боль. Він розумів, що все це повинен пройти його син. Задля того, щоб це не було підробкою, яка б не мала сили. А це дійсно був подвиг, звершений Ісусом Христом. Заради життя сьогодні кожного з нас. Тому коли ми приходимо до цього, нехай буде повне розуміння, хай буде та картина, яка відбувалася за Ісусом. Каплі крові із капель поту не відбуваються просто з нічого. Пішов там, полежав на камні, раз полежав, прийшов, а ви спите, ну ладно, я пішов, ще теж посплю. Відбувалась боротьба. Щось відбувалося в духовному світі. І все це треба було пережити. Йому треба було прийняти рішення. І Біблія говорить, до останнього це рішення воно було з надією на батька. Батько, не так, як я хочу, а твоя воля. Нехай буде в моєму житті. Він знав волю Божу. Він знав волю батька. Він знав своє покликання. Він знав, чому він на землі. Він знав, чому йому потрібно пройти весь цей шлях. Він знав, що дойти треба до кінця, щоб то не було марним. І він дійшов до кінця. І тому, коли ми приходимо до святого причастя, це показує нам, що це звершилося. Це відбулося. Відбулося з нашим Ісусом. Відбулося з нашим Спасителем. Що це дійсно Його кров і Його тіло було ломане за нас, за кожного з нас. І тому, коли ми приходимо до цього, так важливо, щоб не дивлячись на змія, дивлячись на Ісуса, ми також розуміли, ми спасені від болячок. Ми спасені від негаразд в нашому житті. Ми спасені від усіляких речей, котрі приходять у наше життя незаплановано. Біблія говорить, що ми маємо від усього цього спасіння. Бо Ісус взяв все те на хрест і пригвоздив його там. Тобто, коли ми приймаємо, хай буде розуміння того, що спасіння є в нашому житті. Піклування Боже є в нашому житті. Він продовжує це робити кожного дня. Бо Біблія каже, навіть милість Його, вона оновлюється кожного ранку. Тож це говорить про те, що Він думає про нас кожного дня, кожного ранку. Ми в його серці, ми в його думках. І його бажання, щоб ми також ходили в його волі. Не в своїй волі, не в своїх бажаннях, не в своїх забаганках, у волі Небесного Батька. Чи хоче, щоб ми, він, щоб ми добре жили? Хоче. Але щоб те добро не відволікало нас від нього. Це важливо розуміти. Бог не хоче, щоб те, що він нам дасть, закрило наші очі на того, хто нам це дасть. Ви розумієте, про що я? Так легко забути про Бога і присвоїти те собі. Я такий розумний, я такий проворний, я такий просто хитрючий, такий, в мене все слова від зубів відлітають, у мене все в
в руках горить. У мене я просто знахідка. Для своєї дружини, для своїх дітей там, і таке інше. Буває таке? Ти не приходиш, кажеш, слухай, це ж тобі Бог все дав. Такий Бог, аби я не вчився, аби я не те робив. Де б той Бог був? Все забувається. Все присвоюється собі. Це я можу це робити без Бога. Як тільки ти говориш, що я можу це робити без Бога, все стає на свої місця. Тому так важливо, щоб в усіх наших успіхах ми завжди розуміли, хто є запорукою цих успіхів. Хто попіклувався за те, щоб ми мали ті успіхи. Хто постійно пильнує за те, щоб ми мали ті успіхи. І щоб ті успіхи вони були перш за все волею Божою відносно нашого життя. Щоб, розуміючи все те, що Бог дав нам, ми розуміли, що то все Його. Якщо Він хоче з кимось поділитися, то ми тільки, як знаєте, як банкомат. Видав туди. Інколи в банкоматі нічого не залишається, ви знаєте. Приїжджають, виймають пусті ящики, закладають повні. Якось так відбувається в житті віруючої людини, котра довіряє Богові, надіється на Бога, покладається на Бога, розуміє, що все моє, все Боже. І коли у нас такі відносини з Богом, коли ми не починаємо поклонятися мамоні, коли ми все ще тримаємо свій погляд на Ісусові, то є запорука благословення Божого в твоєму житті. І воно не закінчується тільки на твоєму житті. Воно продовжиться в житті твоїх наслідків. Синів, доньок, внуків, правнуків, таке інше. Тому нехай Бог благословить нас сьогодні, коли ми підходимо до причастя, щоб наше розуміння було не просто на крест, а на того, хто висів на тому кресті. Не просто на Голгофу, як холм, а на того, хто висів на тому, на тій Голгофі, на тому кресті, про того, хто саме проливав свою кров і віддав своє тіло для знущань, щоб я сьогодні мав вільне від гріха життя. Давайте ми піднімемося. Нехай Бог благословить зараз в твоїх думках, щоб ці думки були направлені на Ісуса. Біблія дуже дає свій погляд і загострює свій погляд на тому, щоб коли ми беремо причастя, щоб ми розмірковували. Біблія говорить, в російській Біблії, розсуждали. Роздумовували, розмірковували, щоб наші думки, наші погляди були саме на Ісуса Христа. І що Він звершив. Він вже звершив все те, що необхідно для нашого життя. І те, що від нас залежить, звершити все те, чого Він чекає від нас через своє слово. А Він нам дав достатню розкладку, як жити в цьому світі,
як вести себе, як любити Бога. Знаєте, нам інколи кажеться, ну, Бога ми любимо. Бог каже, ти мене любиш? Да. А брата? Брата ні. Та ти мене не любиш. Якщо ти мене любиш, ти любиш брата. Якщо ти мене любиш, ти любиш ворогів. Якщо ти мене любиш, ти любиш тих, хто робить тобі боляче. Такий погляд Божий на любов до нього. Тому нехай Бог благословить сьогодні нас, щоб в нашому серці завжди сіяла любов, щоб не було обід, знаєте, які приходять з нічого в наше життя, щоб ми розібралися з усими обідами, тому що обіда – то найкращий спутник твого життя. Розберись з ним, не ходи з ним, не носися, як з писаною торбою. Розберися, скажи, Боже, не хочу носитися з цим гріхом. Не хочу носитися з цими обідами. Воно мені абсолютно не потрібно. Викинь це свого життя. Розберися з цим. Примирися з братом, сестрою. Іди далі. Крокуй за Богом. І давай йому місце в своєму житті для благословень. Це важливо. Батько наш Небесний, ми щиро вдячні тобі за те, що через твоє слово ми пізнаємо тебе більше, більше і більше. Господь, ми не хотіли би, як ізраїльський народ, носитися з тим мідним змієм по нашому життю. Господь, ми віримо в те, що саме ти звершив це заради нас, і тому весь наш погляд лише на тебе. Господь, ми бачимо тебе, розп'ятого, померлого, воскреслого для нашого оправдання. І ми приймаємо той подвиг, і ми беремо це своє життя, і ми несемо це серед свого життя, повністю покладаючись лише на тебе. Ти є основа нашого погляду. І саме опираючись на тебе, Господь, ми маємо вічне життя. Благослови нас, Господь, щоб ніякі обіди, ніякі речі, мамони і таке інше не відбирали час спілкування нашого з тобою. Щоб ми не робили тих речей, котрі нас зовсім не приближають до тебе. Щоб ми робили тільки те, що дійсно торкається твого життя. Щоб ми ходили в твоїй волі відносно нашого життя. Щоб ми розуміли не ти для нас, а ми для тебе. Що це не нам потрібно спілкування, не тобі потрібно спілкування з нами, а нам важливо спілкуватися з тобою, щоб наше життя було дійсно благословенням. Да, ти любиш нас, ти любиш як дітей своїх. Але ти можеш прожити без нас, а ми без тебе прожити не можемо. Тому дай нам це розуміння, дай нам, Господь, розуміння того, що дуже легко загубити тебе, дуже легко померти духовно. Але, Господи, хочеться жити задля тебе і з тобою. Благослови нас у цьому причасті, Господь. Нехай твоя благодать буде на кожному з нас в ім'я Господа Ісуса Христа. І весь народ сказав Амінь. Дорогенькі, якщо ви сьогодні перший раз, другий або третій, ви ще ніколи не звершували молитви Каїть,